Як насправді виглядає життя тревел-блогера? Чи є воно таким яскравим, як його бачимо ми, укртенці? В чому криються там, можливо, якісь нюанси, можливо, навіть секрети цієї блогерської діяльності? Багато чого іншого цікавого в тій сфері, про яку насправді мріють мільйони. Блогінг – поняття дуже динамічне, міняються платформи, міняються формати. От це ось саме велике заблуждення. Не все зміряється безплатним отелем, безплатним перельотом. Ну, тебе везуть, запрошують, от, Алекс, дивись, користайся з того всього. Очень важно попасть туда, куда не попадет, скажем, турист. Если ты постоянно хайпуешь, как 18-летний, ну, это смотрится странно. Какой следующий шаг будет? Какая соцсеть будет следующая? Как контент будет восприниматься через год, два, пять? Они помогли мне реализовать то, что я хочу, но им это не надо абсолютно. Блогинг – это прежде всего необходимость и потребность человека в творческой реализации своих путешествий. Да. Як насправді виглядає життя тревел-блогера? Чи є воно таким яскравим, як його бачимо ми, укртенці? В чому криються там, можливо, якісь нюанси, можливо, навіть секрети цієї блогерської діяльності? Багато чого іншого цікавого в тій сфері, про яку насправді мріють мільйони. А розкаже це нам Олекс Чебан! Привіт, Орес! Дуже рад тебе бачити. Звісно, поговоримо. Навзаєм. Тобто це в нас вже, ми вже перед тим зустрічалися з Алексом раніше, теж записували інтерв'ю декілька років тому в Києві. Це було літ 5, мабуть, назад. Дуже давно. Дуже давно, я лише починав. Мір помінявся з тих пор. Так. І наша діяльність змінилася. І ми знаходимося в іншому місці. Зараз, друзі, ми є на виставці ITB Берлін. В Берліні, очевидно. І це, мабуть, це найбільша туристична Саме виставка в світі. Найбільша туристична виставка. Да. В принципі. Самий лучший нетворкінг, який тільки може бути. Да. І тут якби сюди приїжджаєш, то зустрічаєш купу навіть людей, яких там ти раз в рік бачиш саме тут. Правда, буває таке, або в інших місцях. Тобто ти тут у якості блогера. Ну, мир очень маленький, поэтому, знаешь, встречаешь каждые там 15 минут, встречаешь какого-то нового человека, получаешь смс, сообщение о том, о кого-то ти знаєш. Да. Ось, ти тут в якості блогера, правильно розумію? Так, да. Тобто ти сюди прийшов на виставку. Що може блогер отримати з такої великої виставки, як ITB Берлін? Я считаю, что для блогера любой контакт очень важен. Где он его получает, неважно. Но вот любая такая выставка, здесь я в третий раз, и не первый раз я на выставке, которая является туристической, большая. Прежде всего, это нетворкинг. Ты обмениваешься контактами с людьми, ты собираешь визитки, собираешь контакты. Иногда они кажутся совсем не целевыми, но не бывает контактов ненужных. Так или иначе, какой-то из них сыграет потом. Все зависит от дальнейшей настойчивости и дальнейшей коммуникации с брендом, с менеджером, с представителем и так далее. Для чого тобі ці контакти? Що ти з ними будеш робити далі? Во-первых, я як путешественник заинтересован в интересном контенті для себе, в интересних вещах. Во-вторых, я як блогер заинтересован в контенті. Контент – это мой трафик, это моя аудитория, это люди, которые меня посещают ради чего-то. Поэтому, естественно, я заинтересован в установке определенных контактов для ідеї, які рождаються абсолютно спонтанно для моїх статей, тобто, для моїх фактично, репортажів. Фактично ти використовуєш, в хорошому значенні цього слова, використовуєш як інструмент там тревел-провайдера, якусь організацію туристичну, щоб кудись поїхати. Вони тебе везуть, запрошують, от, Алекс, дивись, користайся з того всього, тільки розкажи про це твоїй аудиторії. Бо ми очікуємо, що вони до мене так, вони до нас також приїдуть. От це ось саме велике заблуждення, що всі хочуть. Когда они контактируют с блогером, они сразу же хотят, вы только приезжайте к нам и расскажите о нас, мы для вас сделаем все. На самом деле не бывает всего. Первое заблуждение о том, что все блогеры ездят куда-то бесплатно. На самом деле нет. Очень сложный процесс переговоров с брендами, сложный процесс переговоров с туристическими организациями и так далее. Блогинг – понятие очень динамичное, меняются платформы, меняются форматы, меняются показатели KPI для каждого участника процесса. Поэтому нельзя говорить так, что ты получаешь визитку и все, это зеленый свет везде. Перед проектом и, ну скажем, до результата, до статьи, до поездки идет огромное многомесячное бюрократичная работа, процедура и коммуникация, которая далеко не всегда приятная, но это часть работы, часть деятельности. Плюс в этом является это реальная помощь, допустим, туристического представительства к доступу куда-то, куда попасть сложно, нельзя и так далее. То есть не все измеряется бесплатным отелем, бесплатным перелетом, условно бесплатным, как думает читатель. На самом деле это лишь малая часть, и она не такая существенная. Очень важно попасть туда, куда не попадет, скажем, турист. Тут він дає зелене світло.
Великою мірою також. Да, блогерська ксіва. Чим вище этот уровень кооперации с каким-нибудь компанией или с представительством, или с правительством, министерством, тем выше уровень доступа куда-то, куда сложно попасть. Поэтому какие у тебя были приклады от таких важкодоступных мест? Ты знаешь, вот моя инициатива, а еще очень важный момент, что везде блогеров приглашают. На самом деле нет. Вот как раз работа на выставке, это работа по установке контактов и по поиску различных схем. И тут все зависит от человека. Ты знаешь, вот я когда-то увидел у одного фотографа известного азиатского людей, морских цыган. Есть такая популяция людей, люди баджао. В Малайзии, на Схидном острове. Они живут... Да. Саравак, так вот там регион. Да, они живут в трех регионах. Ага. Малайзия, Индонезия, Филиппины. При этом дальше уже познакомившись с этими людьми, я понял, что они, оказывается, не имеют гражданства ни одной из стран. То есть это, по сути, для мира пустое место, этих людей не существует. В общем, я увидел просто эти фотографии, захотел поехать, интересовался, искал варианты, как поехать. Потом у меня была поездка в Малайзию. Опять же, это был пресс-тур с авиакомпанией, которая никак не имела отношения конкретно к этой теме. И в рамках этого я решил попробовать найти контакт с Министерством туризма Малайзии для того, чтобы они помогли мне попасть к этим людям. Часть этих людей доступна, то есть часть этих поселений не находится рядом с берегом, но самое интересное находится далеко. И вот они мне помогли это все сделать. Вау. Вот, так самое интересное, что после этого, после того, когда я съездил, я понял, что на самом деле Министерство туризма Малайзии абсолютно против промотирования и ассоциации этих поселений с собой. Они формально не относятся к Малайзии. То есть это просто мой интерес, они мне помогли реализовать этот процесс, этот проект. Я, конечно, писал про Малайзию туристическую, но зритель, мой читатель, его точка входа это интересный контент. Вот, к примеру, он нашел этот интересный контент у меня. А дальше уже он будет интересоваться Малайзией. То есть, скорее всего, здесь абсолютно непрямая коммуникация. Они помогли мне реализовать то, что я хочу, но им это не надо абсолютно. Вот тебе вот пример, да. И вот такие моменты могут случиться абсолютно непланируемо. Круто, круто. До речі, друзі, Малайзія тут цього року основний спонсор, наскільки я розумію. Колосальний стенд. Взагалі стендів дуже багато. Десь паралельно під час нашої розмови з Алексом ви будете бачити такі різні картинки, вони будуть з'являтися, як тут все виглядає. Це насправді вражає. Так, сюди варто поїхати просто в якості простого спостерігача, так, відвідувача. Я ще 10 років тому їздив на ІТБ, щоб просто відчути цей масштаб, глобальність, який тут є присутній. На виставці є публічні дні, це вихідні дні. Якщо ви не блогери, то, то можете без заходити. Проблем приїжджати. Це дуже цікаво для отримання такого от inspiration. Однозначно. От. Ну, рухаємося тоді далі. Так, теж питання глобальності. Ти знаєш, я вже відвідав понад 100 країн. Вже от недавно вернувся з Кувейта. Я хотів сказати, що то тобі залишилось 3-4 до 150. А ти говориш 110? Ні, 110 тільки, так. І от час від часу мене теж запитують глядачі, типу, Орес, там, типу, кльово тобі, типу, їздити, в тебе стільки спонсорів, ось, якби, я би теж так міг. Я так думаю, чувак, якби, реально в мене було декілька спонсорських поїздок, так, коли мені покривали все. Це були Сейшели, це був Пхукет, це був Туніс, і там ще, ну, дуже там декілька у Європі. Все решта, типу, ну, я сам там квитки оплачую, ось, живу і таке все інше, так? Як з твого досвіду, як відбувається подібна кооперація в тебе, типу, за що ти платиш, що тобі покривають, де тобі що доплачують зверху, ось цей от професійна частина. Я думаю, багатьом буде також цікава і розуміння того, що це, якби, є один із векторів тревел-блогерської діяльності, але який, ну, більш я не усвідомлю, як воно насправді відбувається. Ти знаєш, це найголовніший вопрос, який задають, що от ти везде їздиш безплатно. Це може бути прес-тур, да? Но, як ти сказав, аналогічна ситуація, тільки часть таких моментів, вони покриваються повністю і так далі. Мой, скажем, половина моего блога, это половина моей блогерской деятельности, это авиация. И это не только блогерская, как блогерская, я также являюсь контрибьютором в различные медиа, в том числе англоязычные, международные, как авиационный аналитик, авиационный фотограф. Это уже совсем не блогер. Да, это уже совсем другая сфера, но поскольку я имею опыт, имею какое-то имя уже в этой среде, то я без проблем работаю в разных сферах. Поэтому, естественно, любой
источник дохода, любой источник бартерного mm-hmm. дохода, это также имеет значение, да. Но с точки зрения там каждого какого-то момента я стараюсь писать и контактировать везде, с кем только можно. Mm-hmm. И вот ты знаешь, был классный момент у меня, я написал в Министерство туризма Новой Зеландии, да, mm-hmm. чем вы можете помочь. Вот. И они мне ответили, что ты знаешь, сори, но рынок не интересен, вот, русскоязычный, да. нам, и мы не работаем с ним, но мы можем отправить нашим партнерам. И вот от партнеры мне начали присылать ответы, которые вот частично вылились в какие-то бартерные взаимоотношения. Вот как бы непланируемая абсолютно коммуникация, поэтому не стоит изначально относиться скептически, да. к какому-то контакту, стоит вот бить из пушки по воробьям. Какой-то угу. воробей точно подстрелится. Так, от таким чином все працює. Ще я б додав, що мабуть, теж, ну, в моєму випадку, принаймні, не треба мати якісь завищені очікування. Так буває, ніби що ти думаєш, там, все, ми з тим партнером так переговорили, точно, типу, буде угода, там, чекаєш, нагадуєш, вони кажуть, we are considering later, і так з того нічого не виходить. Але виходить щось інше. Десь невідомо звідки з'являється інший потенційний партнер і каже, оп, от ми вам пропонуємо, давайте замутимо такий проект. Тобто варто, ти кажеш, стріляти по горобцях, так, по всіх фронтах масою давити, і щось з того вже однозначно випливе. Ты знаешь, да. вот когда ты называешь фразу там 110 стран, да, я не считаю стран, у меня их меньше, там, ну, 80, может, не знаю, но я не считаю, я не ставлю эти точки на карту, я считаю перелеты. Но когда ты говоришь о том, что, допустим, вот ты посетил 110-ю страну и так далее, и, опять же, в профессиональной блогерской среде есть такое, ага, вот ты контактируешь вот с тем, дай мне этот контакт. Да не, не дам, это же мой контакт. Или, ну, бери, но он типа... не сработает, да. Вот мне кажется, вот такой уровень взаимоотношения, он потенциально, скажем, ведет в никуда. Ага. Потому что мир огромный, да. стран огромное количество. Количество контактов, которые могут сработать, настолько огромно, жизни не хватит угу. это все сделать. Поэтому действительно надо пробовать все варианты. Что-то сработает одно, а 10 других вариантов не сработают. И отлично. Вот. Да. Но не стоит ни в коем случае соревноваться с кем-то или, скажем, конфликтовать с кем-то из профессиональной среды. Кто-то поехал туда, а ты туда не угу. поехал, и наоборот, на самом деле этих возможностей миллион. Можно... Грошей и країн вистачить всім. Да. И что найважливіше, чем больше будет участник. Я не согласен в деньгах с тобой. Да? Да, я считаю, что деньги это вообще это средство, которое очень такой ресурс. Обмежуючий ресурс. Нет, не ограничивает. Нет, я хотел сказать другое. Я хотел сказать, что не измеряется все деньгами. Okay. На самом деле очень разные моменты можно получить действительно бартером, да? и за деньги все не купиш, і буде найприкольніше. Наоборот, да. Наприклад, от у мене була кооперація uh-huh. з Turkish Airlines, і факт кооперації з ними відкрив мені дуже багато нових дверей. Тому що, якщо ти вже працюєш з такими, ну, поважними партнерами, то це є теж сигнал для інших, що з тобою, мабуть, варто мати справу. Та? От, так що така штука цікава, друзі. Та? І насправді ця вся попередня підготовка йде настільки довго, і вона інколи така складна, що в мене бувають моменти, що я думаю, типу, блін, мені легше самого світу зробити, мені краще так от, так заробити зі сторони, да, ніж да. намагатися оці всі точки між собою звести. Вот именно, поэтому я считаю, что full-time блогинг как блогинг, он не имеет особого смысла. Угу. Это слишком затратное мероприятие, да. на рынке тревела слишком огромная конкуренция, угу. и тревел ради тревела, ну... таке сомнительне мероприятие. А в чому фішка? Фішка в спеціалізації. Фішка в спеціалізації. Да. В тебе авіаційна частина. Ні, да. Угу. Я прийшов к тому, що мені нравиться очень авіаційна тематика. Я почав писати об авіації, знімати авіацію. Угу. І далі це вийшло в очень многие сфери. Далі варіанти сотрудничества, які, ну, виходять на абсолютно на какие-то... Да. Вот... Тобто, друзі, бачите, якби тревел-індустрія – це доволі велика мережа. Так? Це одна з найбільших індустрій в світі. І тут, якби, є сенс якось вже нішуватися, вибирати собі вузький профіль і в ньому напрацьовувати собі компетенцію. В випадку Алекса, так, це авіація, це може бути якийсь фуд-блогінг, це може бути якийсь там круїзний блогінг, це може бути якийсь, ну, бюджетний, преміум, ну, тут різні варіанти, так, там, от, сімейний блогінг. Я, знаєш, що зараз подумав ще, а ще я знаю, мені здається, тематика для України теж може бути, це блогінг, там, типу, якби, подорожі для людей, там, 50+. Якби потихеньку люди вже, якби, середній клас взріс, так? Це люди, які трошки комфорту більше потребують і вимагають, мабуть.
І ну це цікавий варіант. Також. Ну, ти, мені кажеться, в Америці більше... є такі блогери, типу, ти знаєш, 50-60 плюс, і сеньори. Так. Тут це може бути, якщо тобі зараз условний там 25-35-45, то це може бути твій продюсерський проект з ким-то, да. Ну тобі ти не можеш писати. Ні. Да. Кожен блогер має бути частиною своєї аудиторії. Конечно, ні, це само собою зрозуміло. Соответственно, нельзя, якщо тобі, допустим, условний там 50, якщо ти постійно хайпуєш як 18-летний, ну це смотрить странно. Да. Разовую аудиторию, разовый какой-то охват это тебе принесет, но это никак не является компетенцией. Однозначно. Алекс, ты один из таких динозавров нашего вітчизняного блогинга, так? Тобто ти якби давно вже працюєш онлайн, з 2000-х років. Ну, з кінця 2000-х. 10 років. Я маю на увазі під динозавром не застарілий, а першопроходець, отак краще сказати, так? Флагман цієї діяльності. І яких ти притримуєшся принципів контенту, майданчиків, так? Які тебе почас просувають на цій от медійній платформі? Я считаю, что сейчас очень меняется медийный профиль. Да. И с самого начала, поскольку всегда блогинг был второй стороной моей деятельности, был моим хобби, я никогда не концентрировался на блоге как, ну скажем, коммерческом мероприятии. Поэтому все, что у меня происходит в блоге, это скорее вот оборот очень интересной деятельности, коммерческой, бартерной в том числе. Да. Вот, но один раз теряешь репутацию и размещаешь желтый контент, размещаешь хайповый какой-то контент в погоне за аудиторией, и, соответственно, твоя репутация падает. То есть репутация нарабатывается до определенного момента, а дальше она работает на тебя. Вот. Поэтому я считаю, что быть профессионалом в любой среде, это справедливо вообще к любому роду деятельности. По поводу площадок, мир благосферы динамичный, и я концентрируюсь все-таки на качественном тексте с фотографиями, сейчас также и видео. Размещать можно в любые соцсети, но опять же, я лично себя ограничиваю тем ресурсом, где я могу размещать. То есть это мой блог, это может быть Инстаграм, может быть Ютуб, но это не постоянное взаимодействие, скажем, со всеми платформами, которые просто забирают время. А, скажем так, ассистенция мне здесь не нужна. Я хочу контролировать свои платформы, я их контролирую. То есть мне важно качество, мне важна очень качественная аудитория моя, а не цифра. Да. Это сейчас, в настоящее время, расходится с ожиданиями бренда. Он хочет видеть миллионы. Отлично. Другой бренд хочет видеть очень качественную аудиторию. Да, соответственно, с этим брендом, который хочет миллионы, мне с ним не по пути, но по пути с другим. И это даже нормально. Это нормально. Да, и работа найдется для, и для бренда, и для блогера. І варіанти кооперації. Власний блог тут на ЖЖ, на Live Journal. Да, на тому, тобто стендалон ресурс Live Journal. В мене це теж окремий сайт. І він отдельний типу, сайт, да. І він підсилюється соцмережами. Тобто, я считаю, що зараз трафік, наверное, 50% это трафік соцсетей. Тобто, вот, це дуже важлива річ розуміти. Скажімо, зараз соцмережі досить, ну, значно більше себе беруть уваги, скажімо, років 10 тому, там чи навіть 7. Достатньо було там, ну, ті RSS, були фіди, люди з пошуковиків приходили. Приходили в екосистеми з LiveJournal самого, да? Зараз це вже підсилюють соціальними мережами. Однозначно. Ти знаєш, я ще вважаю, що в кожній соцсети, кожна соцсеть, вона не препятствует выходу трафика за пределы соцсети. Да. Поэтому в каждой соцсети надо создавать свой уникальный проект. Might be native тоже контент. Этот контент, который каждый из нас создает в благосфере, он должен четко сегментироваться в каждую соцсеть, адаптироваться под каждую соцсеть, а тут уже возможности миллион. Все зависит от вашего желания и от возможностей. Друзья, так, это очень важная порада. Тобто, коли ви собі оберете той майданчик, на якому хочете працювати, або вже його обрали, чи там перескочите на інший, варто розуміти, щоб контент був native, так? Тобто, щоб він був адаптивний під ці умови, для яких дана соцмережа чи інший майданчик працює. І потім, якби звідти ж можна, ясно, що робити екстракт трафіку на інші платформи, підсилюючи такі, от роблячи своєрідні, ну, зв'язки, так, якісні між ними. От Алекс також дуже чітко зазначив про репутацію, і це дуже-дуже важливо, якби у всіх сферах, але в блогосфері, зокрема. Тобто, я більш ніж переконаний, що успіх блогера залежить від прозорості, як він це робить, так, і тої цінності, яку він несе читачам безпосередньо. І, власне, тут треба пам'ятати, що облитися брудом дуже легко, але його дуже складно потім змивати.
От тому ясно, що ми працюємо, друзі, на репетацію, дивимося далеко. Так, це постійна робота на перспективу. Тим більше тревел, як таковий, це самий, напевно, позитивний перспективный контент как таковой. Много контента, много тревела сейчас, и конкуренция огромная, и мы живем в медиа-среде, где есть огромное количество информации, и у людей нет времени воспринимать и погружаться в информацию, соответственно, и нам надо меняться тоже, как людям, которые генерируют контент. Но, тем не менее, перспектива есть, и она всегда будет. Вопрос вот действительно, какой следующий шаг будет, какая соцсеть будет следующая, как контент будет восприниматься через год, два, пять, какая специализация будет востребована. Вот действительно, даже внутри тревела ты перечислил огромное количество разных субтем. Вот. А этих тем огромное количество. Так что треба тримати руку на пульсі, дивитися, як розвивається ринок, і знаходити своє місце під сонце безпосередньо в ньому. Десь таким чином. Які в тебе плани на потім? Що куди летиш, що робиш? Авіаційний проект. Наприклад. Ти знаєш, японская авиакомпания All Nippon Airways, она получает самый большой двухэтажный самолет. И вот в конце марта я лечу на поставку этого большого двухэтажного самолета. Нет, лечу во Францию. В Тулузу там. Да, лечу в Тулузу на завод Airbus. Гигантский самолет. Самый большой самолет в мире пассажирский, который сегодня передан японской авиакомпании ANA. Это, да, это обычная 380 с одной стороны, но это будет первая крутая ливрея. Этот самолет будет летать по маршруту Токио-Гонолулу. И он называется как-то с черепахами связан. Там три огромных черепахи нарисованы. Вот, я туда лечу. А еще наш национальный перевозчик Ukraine International Airlines получает первый 737 Макс, первый в Украине. Вот, поэтому я очень рассчитываю увидеть, прилететь на этом самолете также с завода. То есть вот две авиационные темы, но вокруг которых, конечно, я выстрою коммуникацию с одной стороны с Америкой, где-то что-то я сделаю, какой-то туристический контакт. Контент, вернее, не так. Я посещу что-то, из чего я могу увидеть, сделать какой-то контент, да. Может быть, с Японией что-то получится. Пока планы такие, пока в переписке они, вот то, о чем мы говорим. Дуже цікаво. Вот, но пока они не реализованы. Но точно будут вот эти два авиационных ивента, которые лично мне очень интересны. Тут, бачите, тут ты сферитный гик, ти знаєш оці всі деталі. В межах тої індустрії. Да. От, то ти за тим слідкуєш за трендами, ти тримаєш руку на пульсі, розумієш, що як є, і ти це висвітлюєш. Окей, є люди, якісь готельні частини, так само, мабуть, що тоді саме, робить. Да. В любой сфері є очень така, скажімо, індустрія, которая, з которой надо интересоваться. Если ты как автор держишь руку на пульсе, естественно, ты постепенно становишься все более и более вовлеченным в эту индустрию. И здесь и все с каждым следующим контактом тебе открывается все больше и больше возможностей. Круто. И компетенция зростає, конечно, само собой. Конечно, да. Вау, друзі, ну можна говорити дуже довго і багато про що, але краще ви перейдіть на сайт і на сторінку, де свою діяльність висвітлює Алекс Чобан. Лінки будуть поряд біля цього відео, і подивіться на це все самі. Тому що ясно, що цього всього, ну я точно не опишу словами. Це в тебе набагато все краще представлено. Ти знаєш, Орест, ну от ми з тобою говоримо, і все время у нас як-то розговор крутиться вокруг блогера, блогінга як бізнесу. Да? Я би хотів сказати, перевернуть это с ног на голову немножко. Блогинг — это прежде всего необходимость и потребность человека реализации, творческой реализации своих путешествий. Да. Поэтому человек прежде всего путешественник, исследователь, первооткрыватель, даже второй раз можно открыть ту же самую вещь. Точно. Вот. Это человек, который ищет. Находит он это на... в каком-то заброшенном месте, находят на каком-то необитаемом острове или даже вот на авиационном заводе, это уже зависит от блогера и от человека. Но прежде всего это человек, который находит интересные вещи. То есть нельзя думать понятием контент. То есть, что я там сниму, что я там привезу откуда-то, надо думать понятием впечатлений. То есть, если ты едешь за впечатлениями, ты их привезешь, и они отразятся в контент, а не наоборот. В цінність переросте. Конечно, конечно. От я теж одраз про таким поставимо крапку, я таку що штуку згадав. Мені, типу, якось теж, ну, люди пишуть там, а блогінг, як тут заробляти і таке все інше. І один чувак, типу, написав, що от я хочу стати тревел-блогером. І типу, що там, типу, можна нормально заробляти.
і що ти такі людині відповісиш? Ти думаєш, типу, ну якби окей, закрий двері, подумай, приходь ще раз, та що ти сказав. Тому що насправді, от оця типу відчуття твоєї справи, так, яку ти транслюєш аудиторії, воно іде в цінність, яка згодом вже може в гроші конвертуватися, чи будь-якісь інші проекти та ініціативи, чи розвиток подальшої діяльності, правда? Я додаю тут, це творчий момент блогінгу, да? І не можна творчество зміряти потенціальним доходом. Угу. Тобто творчество залежить від твоєго вкладу, від твоєї креативності і так далі. Це конвертується в доходи дуже різних рівнів. Да. Или, наоборот, в убитки дуже різні. Да? А це не такий бізнес, який просчитується. Це немножко другая вещь. Точно. Конечно, тут много математики, но она не очень очевидна на старте, mm-hmm. когда ты только начинаешь что-то делать, тем более новое для себя. Да. Да. В будь-якому разі, друзі, знайте, що блогінг – це чудова сфера діяльності. І вона відкриває просто колосальну кількість можливостей. Так, це контакти, це подорожі, це підвищення компетенції, якісь потенційні партнери. Ну і взагалі варіантів розвитку подій дуже багато. Тому виберіть то, що вас пре. Почніть досліджувати і використовуйте блог як інструмент так розвитку даної справи у своєму житті. Десь таким чином. Да. Все, давай, дякую. Спасибо, Орест. Дуже... Якщо б не блогінг, і не туризм, і не та виставка, ми б не зустрілися. Ось так, друзі. Отлично поговорили. Удачі всім. Успіхів, па-па.